Є запитання від глядачів проекту «Говорить Великий Львів», так що почнемо їх зачитувати. Є посил. Дар'я Озерна, чи не здається вам, що європейський рівень життя, перший крок до євроінтеграції, має початися з покращення соціальних умов по всій Україні? Безумовно, я не знаю, чи це чи мені адресовано чи ні, але я якраз про це і говорю, що якраз рівень життя всіх українців це є те, що посприяє і гуртуванню, і об'єднанню, і тому, щоб ми тих людей, які опинилися зараз на непідконтрольних нам територіях, щоб ми їх швидше повертали до нас і ментально теж, тому що вони напевно найперше зреагують швидше на економіку і на підняття рівня життя. І так само хочу сказати, що звісно, що в цій студії я був один представник там так правлячої фракції, і я розумів, що багато буде стріл критичних на і мою адресу, в тому числі я їх приймаю, тому що раз ми є представниками влади, значить треба за це відповідати, за все, що робиться, і не лише за хороше, і за погане теж. І хочу сказати, що я би пропонував опонентам зробити такий гарний хід, змонтувати гарне відео, яке було, наприклад, щодо обіцяних попереднього президента, і так само зафіксувати, змонтувати все докупи і разом з якимись ключовими програмами, обіцянками, скажімо так, щоб не маніпулювати, тому що багато чого є маніпулятивного в суспільстві. І важливо, я думаю, визнавати помилки, тому що вони справді у нас і бувають, і ідеальних не буває взагалі. І одним з таких проявів я, наприклад, задоволений тим, що, наприклад, в вересні я говорив про те, що Міністерство культури, молоді, спорту є помилка, будучи представником «Слуги народу». І вже сьогодні про це вже говорить і президент, і ми очікуємо на зміни. Тобто не треба плутати потребу оптимізації, потребу справді, потребу скорочення бюрократичного апарату, не треба плутати з структуризацією, тому що в кожному напрямку мають працювати і очолювати мають фахові люди, а не просто там з якоїсь політичної доцільності. От є ще запитання від Богдана Бойчука. Ви згадали про повернення людей на непідконтрольні тимчасово українських територій, і він запитується, поїздка Сивохи до Пушиліна, це що означає? Що далі? Поділ України? Для наших глядачів скажу, що пан Пушилін – це один із лідерів терористичних організацій на сході нашої країни. Я не можу знати, з якою метою і що там відбувалося, і які розмови були, але якщо це щось, що має допомогти нам, і це було зроблено в інтересах України, то очевидно, що це добре. Іноді те, що зовні може, або може здаватися категорично негативним, воно може, можливо, мати на меті щось для нас позитивно, тому мені складно коментувати. Я розумію його негативне ставлення до цього. Кожна людина має право ставитися так, як хоче. Я наразі не готовий говорити ні так, ні про за чи проти цю поїздку. Олександра Білих запитує, от говорить президент, яка різниця. Для східників теж не було різниці, тепер вони не в Україні, а під російським навалом. Може, ми об'єднаємося нарешті навколо цінностей, які мають казати, що я українець? Я теж про це кажу, але я просто говорю, що не мова, наприклад, є ключовою цінністю, яка нас об'єднує на даному етапі. І я впевнений, що, як представник переважно румуномовного округу Чернівецької області, що через декілька поколінь ми можемо мати в Україну переважно україномовну. І ми у нас є позитивні приклади, навіть в нашій області, так, у цієї м'якої українізації. Я просто благаю тих, які справді хочуть добра нашій країні, не тисніть, не пробуйте це робити, тому що чим більше ми будемо говорити про те, що всі мусять говорити, це, власне, є закон, є державна мова. Якщо людина йде на державну службу, вона мусить знати державну мову, це зрозуміло. Не тисніть, люди спокійно перейдуть, і я сподіваюся, що з часом вислів, який часто лунає в цій студії про те, що Львів є найбільшим україномовним містом у світі, буде неактуальним, тому що у нас є інші більші міста в Україні, які будуть повністю україномовні, і або переважно, тому що тут сихів теж не завжди говорить українською, але і цей вислів втратить актуальність. Я впевнений, що це можна зробити. Просто треба робити це мудро.